Перший тиждень роботи і перша робоча поїздка до Харкова. Це через потужний потенціал оборонних підприємств регіону, пояснює гендиректор державного концерну «Укроборонпром» Юрій Гусів. Говорить про реформу концерну. В наступному році він припинить існування, а замість нього будуть створені нові холдингові компанії. Конкретних кроків з прозорості та більш ефективної роботи холдингів Гусів не назвав. Обмежився тезами про доступ до дешевих коштів, трансфер технологій та нові проекти. У підсумку пообіцяв стрибок у розвитку оборонного комплексу, хоча законодавча діяльність таких підприємств ще й не врегульована. Сьогодні ми очікуємо схвалення закону, який розглядається в Верховній Раді, 3822, який якраз і випише процедуру корпоратизації «Укроборонпрому», тому що ви знаєте, що «Укроборонпром» існує в рамках окремого закону про «Укроборонпром». З журналістами Гусів спілкуються в одному з цехів заводу імені Малишева. Цьогоріч, за словами гендиректора, тут вдвічі наростили обсяги виробництва порівняно з минулим. А от гордість та найновітніша розробка вітчизняного танкобудування – танкоплот досі лишається в цеху. Позиція Міноборони, говорить Василь Крила, сполягає в тому, що оплот має бути повністю імпортозаміщений. І над цим нині працюють. І ми, і ряд ще підприємств, і «Укроборонпрому», і інших підприємств України працюємо над виконанням дослідницько-конструкторської роботи. Це ДКР «Краб», а потім ДКР «Бастіон». Як тільки ми закінчимо їх, ми дуже зацікавлені, щоб це було найбільш короткі терміни, і Міністерство оборони буде обов'язково замовляти у нас ці машини. Ну а на жаль, поки ще дуже багато комплектацій, будемо казати, країни-агресора. На зустрічі з новопризначеним керівником «Укроборонпрому» присутній директор КБ Морозова. Він доповідає, що таки вдалося виконати контракт на поставку до війська та Національної гвардії бойових машин БТР-4Е. Саме за зрив цього контракту свого часу звільнили з посади попередника Мормила. Що стосується Національної гвардії України, два контракти в нас зірвані на 4 машини і на 6. 4 машини виготовлені, відвантажені, контракт повністю закритий. По 6 машинам 4 машини готові, вони технічно передані військовій частині Національної гвардії. 2 машини знаходяться на ділянці збирання, до кінця грудня ми їх зберемо, випробуємо і до 5 січня наступного року контракт буде офіційно закритий. Наразі саме зараз, повідомив керівник «Укроборонпрому», формується державне замовлення для підприємств галузі на наступний рік. Він певен, попри коронавірусну кризу, підприємство вдасться завантажити роботою. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідення «Новості».